Ми родина Малькових з міста Северодонецьк. У день, коли почалася війна, я ще працював менеджером реабілітаційного центру. Цей день я планував відрядження у віддалену частину області. Але зранку відкрив новини, я зрозумів, що я нікуди не поїду. Наше життя цього дня змінилося повністю. Спочатку ми були вимушені приїхати до підвалу. Дітям було дуже важко пояснити, чому ми не можемо спати в своїх ліжках, гуляти на вулиці, чому ми вимушені тепер жити увесь час під землею. Мої діти, Варвара 5 років, Февронія 3 роки, Микола 9 місяців. Так як ситуація загострювалася, ми під обстрілами евакуювалися з міста. За допомогою друзів нас вивезли до Італії. Але і тепер ми потребуємо коштів для купівлі ліків та речей для своїх дітей. Ми розуміємо, що ця війна руйнує Україну і продовжує її руйнувати далі. Ми дуже боїмося залишитися на вулиці без коштів та без даху над головою. Ми не можемо повернутися додому, так як наше місто окуповане, а наше житло зруйноване.